Синьо-жовтий – значить вільний. Сьогодні над містом майорить один з найбільших стягів України. Та так було не завжди. Вперше прапор здійнявся 16 липня 1991 року у тодішньому Дніпропетровську. 13-метрову щоглу встановили на площі Шевченка. Захід приурочили до річниці ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Того року цей день відзначили як День Незалежності. З тих пір 31 рік поспіль синьо-жовтий – пишно віє над містом. І сьогодні ці кольори єднають мільйони сердець у боротьбі за незалежність та європейські цінності. Про стяг гідності та незламності – наш наступний сюжет. На цьому місці 31 рік тому активісти народного руху підняли першу щоглу із прапором, після чого відбулася урочиста ходьба, а потім кілька добове вартування активістів під стягом, побиття їх міліцією та голодування під міськрадою. Нагадування про ці події – ось ця табличка. Тоді прямо під носом у радянської влади була ціла спецоперація. За словами активістів, купити такий прапор у магазині було неможливо. Один з активістів купив приблизно 12 метрів звичайної тканини. У театрі юного глядача виміняв її на синю і жовту. Потім у Сухачівці знайшли майстра-зброєра, який допоміг виготовити щоглу. Та прапор на площі простояв недовго. Залишалось на ніч чергувати, а на другу... На третю ніч приїхали менти, трубу сваркою порізали, нас відпихнули, койкому попало по ребрах. Отак було. За право жити під синьо-жовтим прапором боремося і зараз. Після повномасштабного вторгнення Росії ми стали єдиним народом. Херсон, 2 березня. На площі Свободи чоловік розмахує державними прапорами перед ворожими танками. Третє березня. Український прапор замайорів і в Бучі. Його на звільненні від расистів землі підняли українські військові. Місто Буча, 3 березня 22-го року. Піднімаємо український прапор над містом. П'яте березня. Знову Херсон. Місцевий поліцейський на ходу заскочив на ворожий БТР, тримаючи український прапор. А це кадри зі Старобільська, Луганської області. 6 березня місцеві зняли ганчірку ЛНР та замінили її на прапор України. Навіть окупований Маріуполь не здається. У липні місцевий юнак вийшов з прапором України на площу біля розбомбленого Росією драмтеатру. Таких прикладів безліч. Вони доводять нашу незламність. В 2014 році ми його спрятали в Донецьку. Це було дуже прискорбно. Тепер ми можемо його наблюдати хоча б. І це дуже важливо. Синьо-жовтий стяг – символ боротьби за свободу та честь, за право бути українцями. Урочисто підняли прапор сьогодні у Дніпрі. Це той прапор, який майорить, коли наші бійці захищають нашу державу на даний час. І є тимчасово окупована територія, де загарбники встановлюють свої правила, вивішують свої якісь прапори. Але я впевнений в тому, що не за горами той день, коли над кожним будинком на нашій вільній незалежній Україні буде майоріти саме синьо-жовтий стяг. Синьо-жовтий замайорів і у Кривому Розі. Флагшток у середмісті такий, як і у Дніпрі – 72 метри до неба. Церемонія теж небагатолюдна. На честь свята 14-річним дівчатам та хлопцям вручили перший дорослий документ ID-картки. Цей документ мені дає надію в найкраще майбутнє нашої батьківщини. А мені дає поштовх, щоб вчитися ще краще. До свята вбралася в синьо-жовтий вся Дніпропетровщина. Люди переконані, доки ці кольори розвиваються над Україною, доти ми будемо вільні. Прапор для мене – це все. Це моя країна, де я народилася. Я зараз дивлюся, у мене сльози на очах. А ще я глянула вверх, немає прапора. А потім подивилася туди, який він здоровий. Який він гарний.
І це вся Україна. Прапор, наш прапор, найкращий. Маленький та великий. На одязі, на транспорті, над будівлями та в небі. Анастасія Вільхова, Ольга Величко, Віталій Правдюк. Open News, телеканал «Відкритий».